Байден вирушає у європейське турне, головною частиною якого стане саміт НАТО. Літак американського президента у ці хвилини вже в повітрі. Які столиці він відвідає і які меседжі везе? Все з'ясував наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Зараз маємо можливість наживо почути всі подробиці. Дімо, вітаю тебе. Тобі слово. Ір, ну, насправді, дійсно маємо інформацію з Білого Дому. Напряму я отримав від прес-служби американської адміністрації графік президента на ці дні, графік його європейського турне. Ну, і тому можемо дуже детально про все поговорити, бо буде багато української тематики, і вона переважатиме. Отже, дійсно, літак Байдена вже в повітрі, ви зараз побачите цю картинку. Його відбуття в турне транслювали навіть наживо американські телевізійні канали. І борт номер один вирушає сперше до Лондона, де він має приземлитися сьогодні вночі за місцевим часом. І весь понеділок Байден якраз і проведе у столиці Сполученого Королівства. Буде там така більш урочиста частина, це зустрічі з королем Карлом. Втім, і буде частина, від якої багато що залежить, це якраз розмова і тет-а-тет, і потім у складі делегацій із британським прем'єром Ріші Сунаком. Ну і те, що ми чуємо, поки що попередньо, неофіційно, справа в тому, що оскільки Штати і Велика Британія є найближчими союзниками, вони дуже хочуть уникнути будь-яких моментів різних позицій, різних заяв під час самого саміту НАТО. Саме тому за зачиненими дверима стільки, скільки треба, проведуть два лідери, американський і британський, для того, щоб обговорити чи навіть узгодити ті позиції, в яких Лондон, який, ви знаєте, є дуже активно зараз, пропонує і шлях України до НАТО, і поставки зброї, поставки F-16, для того, щоб обговорити всі ці моменти. І тільки після того, як Байден зможе, в принципі, узгодити позиції, що називається, звірити годинники, ввечері понеділка він вилітатиме до Вільнюса для того, щоб взяти участь у саміті. Що стосується самого саміту, то там буде Байден два дні. І те, що підтверджує зараз Білий Дім, що братиме він участь не тільки у засіданні глав держав і урядів самого Альянсу, тобто безпосередньо у саміті, але і у засіданні нової ради, Ради Україна-НАТО. Це структура, яка створюється для того, щоб, ну, знаєте, казали, що двері для вас відкриті в НАТО. Скоріше за все, вона створюється, ну, так би я сказав, для того, щоб ще ширше їх відкрити. Будемо відвертими, так, це ще на запрошення в НАТО, воно не пролунає на цьому саміті, але створюється така структура для того, щоб цей процес прискорити. Щодо зустрічі Байдена, то Білий Дім анонсує, що буде дуже багато двосторонніх перемовин. Ну, є тут цілий список, який навіть надали, але є дві зустрічі, щодо яких поки що у програмі білі плями. По-перше, це розмова з Ердоганом. Ну, ви знаєте, є певні складнощі у відносинах Сполучених Штатів і Туреччини. Станом на зараз Білий Дім цю зустріч не підтверджує, втім міжнародна преса, зокрема Reuters, пише, що для неї все готується, навіть з'ясували, що готується приміщення. Скоріше за все, чекають фінальної відмашки, побачимо. Ну і друге, я розумію, всіх цікавить, чи буде зустріч Зеленського із Байденом. Те, що сказав Джейк Саліван перед тим, як почався цей візит, він каже, що дуже хотіли би, президент дуже прагнув би, дуже хотів би, був би радий можливості, це пряма цитата, зустрітися із Зеленським у Вільнюсі. Тобто, бачите, поки що немає формального підтвердження і зрозуміло, чому так. Тому що президент воюючої країни, будь-які його переміщення, будь-який його графік, з міркувань безпеки не має розголошуватися. Неофіційно, те, що я чую з джерел в американській адміністрації, що начебто на другий день саміту планується вікно на 30-40 хвилин, навіть до години, для того, щоб Байден і Зеленський могли тет-а-тет теж обговорити і ситуацію, і подальший шлях до НАТО, і те, що відбувається на лінії фронту. Те, що зараз всі обговорюють. Сам Байден в п'ятничному інтерв'ю CNN висловив готовність надати Києву гарантії безпеки за ізраїльською моделлю. Я чув, що ви зараз це теж обговорювали з експертом. Єдине, що важливо, неофіційно і тут в конгресових кулуарах і в американській адміністрації кажуть, що якщо ізраїльська модель – це договори на 7 років, які щороку пролонгують, договори, які передбачають і поставки зброї, і фінансування, то та модель, яка може бути запропонована Україні, це можуть бути договори на більш короткий строк. В іншому це, в принципі, так. Це буде повторення ізраїльської моделі, повторення того, що пропонують Тель-Авіву, тих гарантій безпеки.
Саме про те, коли можливе припинення вогню, як і коли Україна погодиться вести ці мирні домовленості і багато говоритимуть у Вільнюсі і на самому саміті, і на зустрічах тет-а-тет. А знову ж таки, з Вільнюса вночі 12-го числа Байден за розкладом вилітає до Хельсінки, щоб поговорити із президентом Фінляндії, країною, яка увійшла зараз до НАТО, і поговорити із лідерами країн Північної Європи. Ну, є теж у мене перелік – Данія, Ісландія, Норвегія, Швеція. Ви знаєте, цікаво, що у такому переліку, у такому складі не збиралося вже останні 7 років. І знову ж таки Білий Дім говорить, що говоритимуть не тільки про екологію, звісно ж, але екологія буде – це питання, яке є важливим в агенді Байдена, але і про протидію Росії, і про стримування Росії, ну і, звісно ж, про Україну, про те, як їй допомогти, і про те, як їй допомогти пройти той шлях, який вже зараз пройшла Фінляндія. Колеги, Київ. Діма, дякую за розповідь і за цікаві уточнення і деталі ізраїльської моделі гарантій безпеки. Це був Дмитро Ановченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах.